Апеляційний суд Одеської області вкотре переніс засідання з оскарження рішення відправити Сергія Долженкова у СІЗО у справі про нове звинувачення. До суду не з'явились одразу два головних учасника – прокурор Юрій Богомолов, який захворів, а обвинуваченого Сергія Долженкова з невідомих причин конвой не доправив до судової зали. Враховуючи ці обставини, колегія вирішила перенести засідання на 18 жовтня. Після виправдання у Чорноморську Євгена Мефьодова та Сергія Долженкова затримали та відправили у СІЗО за новим обвинуваченням – посягання на територіальну цілісність держави.